В Україні 9-та. Підсумовуємо головні новини ранку середи. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. День гідності та свободи відзначають сьогодні в Україні. Саме цього дня, 5 років тому, на головну площу столиці вийшли люди на знак протесту проти рішення влади зупинити курс на євроінтеграцію. Спершу акцію підтримали студенти, але після жорстокого розгону молоді до них приєдналися мітингувальники з усієї України. Вони вже вимагали імпічменту тодішнього президента Віктора Януковича. Протести тривали до кінця лютого. У протистоянні із силовиками загинуло понад 100 людей, яких пізніше назвали «Небесною сотнею». На Донбасі минулої доби було порівняно тихо. Російські окупанти 6 разів відкривали вогонь по позиціях ЗСУ. Втрат серед українських військових немає. Серед бойовиків 4 знищено, ще 4 поранено. Основне протистояння точилося біля Кримського та Пісків. Там ворог бив із гранатометів і кулеметів. У районі Водяного противник атакував із потужних мінометів. На Рівненському полігоні напередодні стався вибух. Поранений 19-річний армієць. У хлопця травмоване передпліччя. Нині він у військовому шпиталі в Рівному. У військовій прокуратурі з'ясували, розірвався артилерійський снаряд. Сталося це під час навчальних стрільб. Боєприпас детонував поблизу однієї з військових машин. Стався вибух невідомого вибухового пристрою. Військовослужбовець 30-ї окремої механізованої бригади отримав поранення. Медиками було своєчасно надано допомогу та евакуйовано до медичного закладу. Зараз його життю нічого не загрожує. Цей військовослужбовець військової служби за контрактом. На місці події працює військова служба правопорядку для з'ясування усіх причин та обставин даної трагедії. Уже тиждень морози тримають в Лещатах ледь не всю Україну. Найдужче від холоду потерпають безхатьки. Про тих, кому ніде зігрітися, вже подбали і розгорнули пункти обігріву. Наша знімальна група перевіряла, як вони працюють в Києві. Погрітися у морозну погоду можна в приміщеннях ЖЕКів і територіальних центрів соціальної допомоги в робочий час. Там кажуть, пункти обігріву хоч і не цілодобово, але відкриті для всіх. Надаємо допомогу тим людям, які попали в скрутне становище, аби тим людям, які просто переохолодилися при низьких температурах на вулиці. Маємо змогу надати чай, печиво, бублики. Та навіть за сильних морозів рік у рік черга до пунктів не збирається. Ну, 2-3 особи – це було найбільше, що до нас приходили. Ми спеціально переглянули журнал, а так одна-дві особи до нас заходять. І пенсіонери, і люди без постійного місця проживання. У територіальних центрах можна також отримати теплий одяг з банку речей. Соцпрацівники розповідають, часом не лише заварюють людям чай і підбирають одяг, а й виконують роль психологів. Поки сидять, ми тут слухаємо всі історії, як вони, з яких причин, скажімо, стали безхатьками, з яких причин вони почали випивати. Облік відвідувачів пунктів ведуть, але запам'ятовують переважно людські історії. Одного разу допомогли чоловікові, який залишився без документів і приходив до центру погрітися. Він так по старій пам'яті дружбі зайшов, сказав, що вже він має змогу зняти квартиру, забрав своїх діток від якоїсь там тещі, і вони переїхали, він знайшов постійну роботу десь в Одеській області, вони туди переїхали. Де погрітися в районі, місцеві знають. Тут теплообогрів, навіть знаю, де. Він знаходиться в ЖЕКі, ось тут, внизу підвальне приміщення. Та багато хто про пункти обігріву навіть не чув, однак погоджується, вони мають бути. Ну, я думаю, нужны, конечно, потому что много без определенного места жительства людей осталось, так что надо. Оголошення про наявність пункту обігріву зазвичай розміщують у кожному районі. Розширені списки з адресами та телефонами варто шукати на офіційних сайтах рятувальних служб і районних адміністрацій. Анастасія Старовойт, Вадим Ривун, новини, телеканал Інтер. У Києві стартували масштабні навчання із цивільного захисту. У перший день тренувань рятувальники та екологічні служби столиці ліквідовували витік у повітря небезпечної хімічної речовини. Як усе було, бачила Юлія Касян.
За легендою, на одному зі столичних заводів розгерметизувалася цистерна з аміаком. Ліквідовувати аварію приїхали 8 спецавтомобілів та 30 рятувальників. Вони зупинили витік небезпечної речовини та евакуювали потерпілого. Що це були пожежні автомобілі, які робили водяну завісу для осаджання хмари аміаку. Також було дві лабораторії. Хімічна лабораторія головного управління визначала зону зараження, а хімічна лабораторія Київської служби порятунку доставала потерпілих та накладувала бандаж в умовній аварійній ділянці. Аміак украй небезпечний для людини, тож у таких випадках, кажуть рятувальники, не можна гаяти ані хвилини. Аміак, він при витоку з ємкості, він має робиться газоподібним. Тобто, якщо люди поблизу знаходяться, вони мають велику ймовірність ураження, зокрема, дихальних шляхів. Відбувається отюк легких, і людина за декілька хвилин може померти. І вже багато разів виїжджали на реальні виїзда, пов'язані з витоком аміаку. Зокрема, на хладокомбінат ми виїжджали, коли було шляхом обвалення льоду, була розгерметизація труб з аміаком. І ми там так практично так само накладували бандажі, але в реальних умовах. Вишкіл такого масштабу у столиці проходить уперше за останні 10 років. Усі залучені служби тренують швидкість реакції та злагодженість дій. Всі служби попрактикувались в координації дій, коли відбувається аварія на хімічно небезпечному підприємстві. Таких підприємств в місті 29. Є зауваження до передачі інформації, до реакції диспетчерів. Саме от цю комунікацію треба буде відпрацювати. Навчання у Києві триватимуть ще 2 дні. Рятувальники продовжать моделювати надзвичайні ситуації та відпрацьовуватимуть відповідні заходи реагування. Юлія Касян, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. Розширення відкритої онлайн-системи розгляду дозвільних документів на будівництво та проведення інспекцій буде наступним етапом у модернізації Державної архітектурно-будівельної інспекції. Про це заявив голова відомства Олексій Кудрявцев. За його словами, нова платформа під назвою «Прозора Дабі» допоможе отримувати дозволи на забудову у простий і чесний спосіб. Реформи в інспекції обіцяють продовжувати попри спроби їх дискредитувати. Сьогодні на мене відбувається дуже великий тиск. І це все каже про те, що ми на правильному шляху. І з цього шляху ми не зійдемо і ми не зупинимось. Бо сьогодні ми зробили вже більше половини для того, щоб реформувати цей орган. І сьогодні Держбудконтроль, Держбудінспекція, вона робить все для того, щоб бути максимально прозорою, максимально публічною. У Середземному морі звільнили корабель з українським екіпажем, який захопили мігранти. 3 наших співвітчизників у безпеці. Про це повідомили в МЗС. Нагадаю, минулого тижня торговельне судно врятувало близько 100 біженців, які дрейфували на човні. Коли нелегали дізналися, що баржа прямує до Лівії, взяли в заручники кількох моряків і зажадали від капітана змінити курс на Італію. Польща відмовляється підписувати міграційний пакт ООН. Про це міністр внутрішніх справ країни Маріуш Блащик заявив в ефірі польського радіо. На думку міністра, це не подолає міграційну кризу, навпаки, призведе лише до погіршення ситуації. Нагадаю, нещодавно від участі в міграційному пакті ООН відмовилася Чехія. Раніше таке ж рішення ухвалили Болгарія, США, Угорщина та Австрія. Іванку Трамп, доньку і за сумісництвом радника американського президента, звинуватили в розголошенні державних таємниць. Мовляв, вона для офіційного листування використовувала особисту електронну пошту. Кому писала перша дочка Америки? Та чим це загрожує країні? З Вашингтона Дмитро Онопченко. І якщо довкола її батька чи не щодня медійні скандали, то робота в Білому домі Іванки Трамп за останні 2 роки не давала пресі приводу для гучних публікацій. І ось він з'явився. Перші телеканали Америки помітили це повідомлення титрами «Гаряча новина». Іванка Трамп торік надіслала 100 імейлів співробітникам Білого дому, урядовцям і своїм помічникам, використовуючи особисту електронну пошту. Це сотні повідомлень з особистого аккаунта, і безліч з них порушують федеральні закони і правила. Компромат розкопала газета «Washington Post». З'ясувала, листування – це справді доведений факт. До того ж, не із захищеного урядового сервера, як вимагають правила, а з особистого. Попри те, що дочці президента вже надали офіційний емейл Білого дому, але вона його не використовувала.
Справа в тому, що у Сполучених Штатах у державних структурах електронну пошту давно вже прирівняли до офіційної, тобто до паперового листування. Всі до єдиного повідомлення чиновники мають зберігати, не видаляти і після відставки здати в архів. Все, що надіслано з офіційної електронної адреси, тобі більше не належить. Тому користуватися приватною поштою дійсно зручніше, але проти правил. Юристи Іванки заявили, президентська донька використовувала особисту пошту тільки до того моменту, поки їй не пояснили правила. І писала переважно про справи не державні, а сімейні. Але скандал гучний з огляду на те, що саме за цей самий вчинок використання особистого імейла для службового листування Дональд Трамп прилюдно обіцяв посадити за грати свою конкурентку на виборах Хіларі Клінтон. Якщо я виграю, то накажу генпрокуророві призначити спецпрокурора, щоб розібратися із вашою справою. Добре, що хтось із характером, як у Дональда Трампа, не відповідає за законність у нашій країні. Тому що ти опинишся у в'язниці. Для Дональда Трампа ситуація вкрай неприємна. Адже це прекрасний привід звинуватити його у подвійних стандартах. Мовляв, ворогам закон, родині ласка. І його команда зараз вирішує, яку стратегію обрати. І все зараз залежить від того, що саме писала Іванка колегам. Якщо це буденні дрібниці, то скандал швидко вщухне. Якщо ж державна таємниця або службова інформація, то за розслідування візьметься Конгрес, де демократи зараз відвоювали собі більшість у Палаті представників. А це вже серйозно. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Сполучені Штати визначилися з фаворитом на виборах голови Інтерполу. Ним став Кім Чен Ян, який нині виконує обов'язки президента організації. У Вашингтоні закликають всіх членів відомства, які поважають верховенство права, обрати саме цього кандидата. Нагадаю, головний конкурент Кім Чен Яна – російський генерал Олександр Прокопчук, який зараз обіймає посаду віце-президента організації. Вибори голови Інтерполу відбудуться сьогодні. Нідерланди пропонують запровадити новий режим санкцій ЄС за порушення прав людини. Про це заявив міністр закордонних справ країни Стеф Блок на зустрічі представників країн ЄС у Гаазі. Їх можна застосовувати незалежно від політичного контексту і міжурядових процесів. Нові обмеження мають доповнити кримінальне право, а також вже чинні заборони. Докладніше на цю тему наступного місяця говоритимуть у Брюсселі. Мій дім, моя печера. Жителі Пакистану масово переселяються у помешкання, викопані у схилах пагорбів. Що змусило їх піти на таке і які переваги нового житла? Далі в сюжеті. Гасан Абдал – селище на 3 тисячі жителів неподалік Ісламабада. Більшість місцевих мешкає в саморобних гротах, видлубаних у тутешніх пагорбах. Приблизно в таких жили пращури пакистанців кілька століть тому. Але ці печери сучасні і невеличке поселення швидко розростається. Ми купили це місце, тому що так дешевше. Усе, що ви бачите, ми зробили і розкопали самотужки. Така печера коштує близько 40 тисяч рупій. Це десь $300. До порівняння, придбати квартиру в місті коштує щонайменше в 6 разів дорожче. Та це не єдина перевага. Ніщо не можна з цим зрівняти. Якщо ви побудуєте дім із глини, він завалиться, коли піде дощ, а цей вистоїть. Він витримає і землетрус, і вибух бомби. У ньому не холодно і не жарко влітку. Печерні помешкання зазвичай складаються з кількох кімнат і веранди. Зсередини їх обмазують глиною. Це вберігає від сувів. Меблювання та оздоблення скромне. Нестачу сонячного світла господарі компенсують електричним. А от сантехніка тут предмет розкоші. Ми живемо тут переважно влітку. Ці печери слугують і як житло, і як місце зберігання наших речей та збіжжя. Зростання популярності печерних осель надихає забудовників. Невдовзі в країні планують спорудити цілий підземний житловий комплекс, який прийматиме тисячі прочан на релігійні свята. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер». Одноразовий посуд з картоплі. Скандинавський дизайнер винайшов спосіб виготовляти кухонне начиння із картопляного крохмалю. За словами розробника, речовина на його основі не поступається пластику за міцністю та гнучкістю. Поки що ековиделки та ножі – це лише експеримент, але винахідник працює над удосконаленням форми та розширенням асортименту. Усе почалося фактично з помилки. Спочатку я хотів, щоб основним матеріалом була морська капуста. Висушив водорості і намагався знайти підхожу сполучну речовину. Обрав крохмаль. Утім, розливши його розчин, побачив, що він висох до плівки, схожий на пластик, і став працювати з цим.
І саме пластиковий посуд спричинив смерть кашалота в Індонезії. Понад 100 пластянок, півдесятка пляшок та шльопанці знайшли у шлунку мертвої тварини. Загалом з кашалота витягли близько 6 кілограмів пластику. Цей випадок уже досліджує Всесвітній фонд дикої природи. За їхніми даними, через пластикові пакети щорічно гинуть сотні морських тварин. В Україні зоозахисники вийшли на порятунок лебедів. Із настанням перших холодів волонтери почали отримувати тисячі викликів від людей, які тривожаться долею птахів. Адже пернаті не поспішають відлітати з крижаних озер, тож люди їх підгодовують. Чим це небезпечно та в яких ситуаціях птахам і справді потрібна допомога, знає Магда Кривов'яз. Уже не вперше зоозахисники намагаються відловити цих двох красенів. Кажуть, вони опинилися в безвиході. Озеро, на якому пернаті провели літо, майже все вкрилося кригою. Однак птахи не відлітають, адже їх принадили їжею місцеві жителі. Хлопці годують їх отам із того, із сільської ради, так вони ж у сільську раду йдуть, їсти хочуть. Вони в нас вже й ручні стали. Що ж робити, як вони ж голодні тут? Да? Як вони до мене туди вийшли, прямо просять із кармана. У мене нічого не було, конфета була, даю конфету, а він відкидає конфету. Зазвичай птахів пригощають хлібом, утім робити цього в жодному разі не можна, кажуть волонтери. А вони в пастці. А ми самі ту пастку робимо, хочемо краще, а робимо як гірше. Тому, будь ласка, зараз помогайте. Категорично заборонено кормити диких птиц. Тим більше лебедів, тому що вони як зимою, так і літом способні самі собі добувати їду. Це шкода для їх здоров'я і це як, ну такий, знаєте, астрономічний наркотик. І тому вони залишаються тут. Якби їм потрібно було, а це зараз не є проблема, знаходити їжу, да, тоді вони просто перелітали. А таким чином ми маємо їх тут сидячими, вони просто примерзають. Кілька днів тому саме так і сталося з двома лебедятами. Вони просто примерзли до криги, їх довелося рятувати. Існує інша небезпека. Оскільки птахи не бояться людей, вони можуть стати легкою здобиччю як для тварин, так і для мисливців. Ми забрали двох маленьких лебедят, ще не змінивших опірення. І зараз забираємо батьків, тому що вони дуже контактні, дуже ручні. Є фактично відео, де вони їдять з руки. Лучшая помощь лебедям зимой – это не вмешиваться и не мешать. И только если действительно птица травмирована или осталась одна на озере, тогда действительно ей надо помочь. Цього разу відловити птахів не вийшло, однак зоозахисники обіцяють навідатися знову. Коли упіймають, то відправлять у єдиний в Україні притулок для лебедів у Межигір'ї. Тут пернаті пройдуть реабілітацію, своєрідну детоксикацію після годування хлібом. І навесні зможуть повернутися до дикої природи. Магда Кривов'яз, Андрій Ярковий, новини, телеканал Інтер. Дональд Трамп напередодні Дня подяки помилував двох індичок. Церемонія відбулася в Білому домі. Цьогоріч поталанило двом птахам із прізвиськами Горошок і Морковинка. В обох попереду щасливе майбутнє. Усе своє життя вони проведуть на фермі в штаті Вірджинія. День подяки у США відзначатимуть завтра. До нього традиційно готують індичку. Щороку на свято американці з'їдають близько 50 мільйонів цих птахів. Ось такі сьогодні новини. Бажаю вам провести цей день з користю для себе і тих, хто поруч. Побачимося завтра.